Вітаю в ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Захисні кордони від коронавірусу організують у Дніпрі. В аеропорту та на залізничному вокзалі встановлять тепловізори. Наступний пішов. У Дніпрі ще на один маршрут мають вийти великі автобуси. Від фасаду до покрівлі. У Дніпрі бюджетним коштом продовжують ремонтувати багатоповерхівки. Ловити чи заборонити? У Кам'янському в затоці прийшли риболовецькі збори. Одні – за продовження вилову риби, інші – проти. Про це та інше більш детально. Всього 16 годин. У китайському Ухані завершили будувати перший корпус лікарні для пацієнтів, які захворіли на коронавірус. Будівельникам знадобилося всього 16 годин. У ній буде до 1000 лікарняних ліжок. Відкрити лікарню планують 2 лютого. Як повідомляють у МОЗ України, у світі зареєстровано 2820 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції та 81 смертельний випадок. Окрім Китаю, захворювання зафіксовано у 12 країнах. Для недопущення поширення вірусу в Україні створили оперативний координаційний штаб, розпочали температурний скринінг пасажирів в аеропорту Бориспіль, надані рекомендації лікарям, як діяти у разі виявлення коронавірусу. Захисні кордони від коронавірусу організують у Дніпрі. Щоб запобігти поширенню недуги, в аеропорту та на залізничному вокзалі встановлять тепловізори або оперативно виявити пасажирів із підвищеною температурою. Тих, хто має симптоми ГРВІ, одразу направлятимуть до лікарень міста. Як уникнути розповсюдження нової хвороби, обговорили сьогодні представники влади, лабораторного центру, медики і рятувальники. У Дніпрі та області випадків коронавірусу на сьогодні не зафіксовано. Проте хвороба так швидко шириться світом, що захисні кордони вже з'явилися і у Дніпрі. Тепловізори, які допоможуть виявляти перші ознаки недуги, встановили на залізничному вокзалі та в міжнародному аеропорту. Щодня летовище приймає 4 міжнародні рейси. Це майже 1500 людей. На цей час в аеропорту є стаціонарний пункт, на якому є людина, яка вчора отримала необхідні знання для того, щоб дистанційно можна було поміряти температуру на рейсах, у разі необхідності визвати службу і далі доставити цю людину у відповідне місце. Лікарі кажуть, у нової недуги симптоми схожі на звичайну вірусну інфекцію – висока температура, кашель та загальна слабкість. Тож при перших ознаках радять залишатися вдома та викликати медиків. Носіть обов'язково в період епідемії маску. Всім сьогодні рекомендують користуватися салфетками бактерицидними. Я їм теж користуюся. Ми дуже багато спілкуємося. Витирайте руки. Це також допоможе зберегти захворювання. Сьогодні на нараді в обласній раді представники влади, лабораторного центру, медики і рятувальники провели нараду. Там вони окреслили план заходів, покликаний убезпечити Дніпропетровщину від поширення коронавірусу. Зокрема, домовилися про організацію спеціальних медпунктів у лікарнях, де розміщуватимуть людей з підозрою на тяжку недугу. Сьогодні вже облаштований пункт досмотру і ізольований від решти пацієнтів, щоб не було ризику захворювання і розповсюдження цього вірусу. Наразі ми говоримо про 2 лікарні. Сьогодні до кінця вечора ми точно будемо знати, де саме. Альона Вєтрова, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Українці в Антарктиді. Сьогодні в світі відзначають 200-річчя від дня відкриття Антарктиди. Серед підкорівців льодового континенту є й українці. Про їхні подорожі дніпровським підліткам розповіли письменник-мариніст Антон Санченко та відомий мандрівник, учасник першої української арктичної експедиції, дніпрянин Сергій Гордієнко. Разом з гостями діти здійснили віртуальну навколосвітню подорож, послухали про красу Антарктиди та випробування, на які чекали полярників. Школярам презентували і 2 перевидані книжки. Одна з них – «Нотатки мореплавця» Юрія Лисянського. Ми перевидали книжку путівних нотаток першого навколосвітнього мореплавця Російської імперії, і українця Зніжина Юрія Лисянського. Чому я сказав перший? Експедиція Крузенштерна і Лисянського, і його завжди згадують через кому. Там Крузенштерн і Лисянський, і Лисянський. Насправді він повернувся з цього рейсу на 2 тижні раніше Крузенштерна. І,
за гамбургським рахунком він перший. Наступний пішов. У Дніпрі ще на один маршрут мають вийти великі автобуси. З комфортом будуть їздити пасажири 101-го маршруту – від залізничного вокзалу до житлового масиву Тополя-3. Про це повідомив на сторінці у соцмережі фахівець управління транспорту Дніпровської міськради Іван Васючков. Нові автобуси мають вивезти в рейс у березні. В Україні почав діяти новий виборчий кодекс. Дніпровський експерт проаналізував головні зміни, які очікують містян на прийдешніх місцевих виборах. За його словами, нові правила мають як плюси, так і мінуси. На думку експерта, з'явилась можливість маніпулювати роботою Центральної виборчої комісії та Державним реєстром виборців. А система відкритих регіональних списків надто складна. Бюлетені нагадуватимуть про стирадла із прізвищами кандидатів. Головні зміни – збільшення прохідного бар'єру до 5%, відміна самовисування, суб'єктом висування є тільки політичні партії, використання на виборах до Верховної Ради України і на місцевих виборах населених пунктів більше 90 тисяч регіональних списків, які формуються, знову ж таки, загальнодержавного списку, але голосування по ним відбувається як по відкритих списках. Перший етап завершено. У перещепленому обласним коштом оновили навчальний корпус опорної школи номер 1. Завдяки реконструкції 4 поверхи школи мають світлі та яскраві коридори, затишні й теплі класи з сучасним дизайном. У будівлі оновили покрівлю, вікна, термомодернізували фасад. Незабаром – другий етап реконструкції. Він передбачає ремонт другого корпусу, будівництво нового стадіону та облаштування прилеглої території. За 45-річну історію – це перший капремонт закладу. І нам пощастило. Нам пішли на зустріч, виділили кошти, і на сьогодні ми маємо таку чудову світлу будівлю. І сподіваюся, що діти, ну вони вже не то, що я сподіваюся, вони вже чекають, не дочекаються, тому що вони ж бачать, яка вже гарна школа і хочуть вже якомога швидше в неї перейти навчатися. Ну, змінилось хорошо, змінилось, звісно, стіни, все кабінети, все от це умивальники, кабінети, звісно, по сравнению труди особливо, там хорошо зробили два класи. Ну, якби дуже змінилось. У Дніпрі бюджетним коштом продовжують ремонтувати багатоповерхівки. У місті вже четвертий рік поспіль діє програма з комплексної реконструкції житлового фонду. За цей час відремонтували понад 1000 будинків, 15 з них – на Слобожанському проспекті. На червоній лінії Слобожанського проспекту ремонтують житлові будинки. Наразі осучаснили понад 15. Пощастило дому номер 85. Тут відремонтували фасад і покрівлю. Перемінам радіє Катерина. У мене угловая частина 9-го этажа, угловой. То було прохладно в прошлом году, то есть как бы, ну, отопление було більше, но все равно ми включаємо погріватель. А в этом году чувствуется, что, ну, оно уютней. Не тянет со стен, не тянет. Будинок номер 87 по сусідству. Тут ремонт на фініші. Виконано 70% робіт. Мешканці вже відчувають поліпшення. Кажуть, за допомогою нікуди не звертались. Тож для них це приємна несподіванка. Ми живемо саме на 5-му поверсі і бачите, дах не скатний, а плаский і дуже холодно і жарко. Ну, тобто взимку дуже холодно, а влітку дуже жарко. І цей фасад дуже є доречним. Вже в будинку тепліше стало. Відремонтовано будинок і на вулиці Магдалинівській. Йому понад 60 років. Покрівля тут була зруйнована майже вщент. Її повністю замінили. Як було раніше, мешканці згадують із жахом. Насчет криши, я живу год в цьому домі, насчет криши займалася жилець, по-моєму, от в цій квартирі. Вона писала жалоби там чуть ли не 10 років, як мені розказували. От. Ну, дописала, що таки зробили. Заливала регулярно, особливо тих, хто живе на второму етажі, я на першому живу, але проливалась так, що вплоть до першого етажа по під'їзду вниз. От так от. Міська влада каже, у Дніпрі за 4 роки капітально відремонтовано понад 1000 багатоповерхівок. Ця програма обов'язково буде продовжена в цьому році, тим більше, ще раз говорю, вона у нас йде комплексна, куди включається не тільки ремонт кровлі, ремонт фасаду, а також заміна і пластикових окон, і заміна санітарно-технічних систем в підвалі, тобто це і водоснабження, і водоотведення. У планах на 2020-й продовжити ремонт житлового фонду. Наразі профільний
Держлісдепартамент формує списки будинків, які утеплять. Обіцяє, що вже за 3 тижні їх можна буде побачити на сайті міської ради. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Поліція Дніпра з рибоохоронним патрулем затримала чоловіка, який займався незаконним рибним промислом. На річці Кільчен чоловік виловлював рибу сітками. Правоохоронці вилучили у рибалки човен, сітки і виловлену рибу. Правопорушником виявився 35-річний місцевий мешканець. Поліція відкрила кримінальне провадження. Порушнику загрожує штраф або до 3 років тюрми. У Кам'янському поліцейські затримали чоловіка, який обікрав ломбард майже на 250 000 гривень. Він проходив біля ломбарду, дістав молоток, розбив вітрину, схопив коробку з ювелірними виробами та втік. Після злочину він переховувався та постійно змінював місце проживання. Оперативники затримали крадія. Ним виявився раніше судимий 40-річний місцевий мешканець. Чоловіку повідомили про підозру. Наразі він знаходиться під вартою. У Кривому Розі правоохоронці викрили онлайн-порностудію. Виготовляла та розповсюджувала відеопродукцію 28-річна жінка. Правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, веб-камери, гроші та порноіграшки. Триває розслідування. Встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Винним загрожує до 7 років тюрми. Напад на медика. У Дніпрі на вулиці побили працівника лікарні швидкої допомоги. Поліція з'ясувала, доклав руки екс-пацієнт. Закидає медику неякісне лікування. Деталі дізнавалася знімальна група «Відкритого». Дмитро Іванов відомий як учасник 6-го сезону проєкту «Зважені та щасливі». Схуд на 70 кілограмів та повернувся до Дніпра. Тут продовжив працювати медиком. Та нещодавно його перестріли на вулиці та побили. 3 роки тому назад він лежав в нашій лікарні скорої допомоги в відділенні реанімації з язвою. Я там працював 13 років. І він мене спросив, працював ли я в медицині. Я відповів, що так. Він сказав, что я и мои коллеги к нему не подходили 2,5 часа, он мучился от боли, а мы в это время непонятно чем занимались, пили кофе, веселились. И после этих слов он мне нанес удар. Одними синцями не обійшлося. Чоловіку наклали 4 шви, зафіксували розсічення брови та сильний набряк. 20 января 2020 року обратився на пацієнт около 15:45 з ушибленими ранами правої брови. Со слов больного був збит полуізвісним лицом. Пацієнту була оказана допомога, обслідуван. Чоловік написав заяву в поліцію. Наразі триває досудове розслідування. 23 січня до поліції заявою звернувся чоловік про те, що 20 січня невідомий на вулиці наніс йому тілесні ушкодження. За вказаним фактом слідчі Новокадацького відділення поліції попередньо відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. Особу нападника вже встановлено, однак поки що не затримано. Чоловіку загрожує покарання у вигляді штрафу або виправних робіт. Лідія Дмитрашка, Євген Кодінцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі безкоштовно показали фільм «Пекельна хоругва». Серед глядачів – волонтери, військові та учасники військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура». Стрічку зняли за мотивами книги українського казкаря Сашка Лірника. Переглянули фільм і наші журналісти. «Пекельну хоругву» знімали 1,5 роки, витратили близько 30 мільйонів гривень. Автори кажуть, це перший український комічний фільм казка. На зйомках веселощів теж вистачало. Була така сцена, коли ми в постілі лежимо з Одаркою, приготувалися, в сорочках, все лежимо. Я кажу, Одарочка, знаєш що, давай тобі так, тут така, а вони поклали подушку якусь таку незручну. Я кажу, давай тобі трошки так на груди покладу голову. Вони кажуть, почекай, ми ж спимо. Я кажу, так я ж себе у вісні не контролюю. На
парка запросили військових та дітей, які стали фіналістами військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Журівці взагалі це помічники козаків маленькі, і вся гра вона якраз про відродження наших українських традицій справжніх, про такий сильний гард, про бойовий дух не тільки хлопців, а й дівчат. І так як казка у нас пекельна хоругва, бо козацьке або різдво козацьке, також про козаків безпосередньо, то й хотілося їх об'єднати. Ну і плюс їм такий подарунок. Публіка була в захваті. Глядачам дуже сподобалася пекельна хоругва. Наприкінці аплодували стоячи. Діти, які грають в журу, вони всі зрозуміли сенс. Цей фільм виховує патріотизм, цей фільм допомагає зрозуміти, що окрім нашого краю, там немає нічого головнішого, що ми всі повинні його захищати. Воно так само виховує цей патріотизм, як і гра «Сокіл Джура». Дуже хороший фільм. Дуже хороший, нам сподобався. Особливо радує те, що це наш український фільм, наше українське виробництво від самого початку, самого кінця. Наші актори, наші технічні, грубо кажучи, вітчизняні технічні засоби, все українське. І фільм дуже хороший, відмінний сценарій, відмінна гра акторів. В рамках показу кінострічки відбулася зустріч з акторами та продюсерами. Глядачі скористалися нагодою і задали знімальній групі чимало питань. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ловити чи заборонити? У Кам'янському в затоці Калоша прийшли риболовецькі збори. Одні рибалки за продовження вилову риби, інші – проти. Заборона на рибальство тут була завжди. Затока – частина контрольованої зони Середньодніпровської ГЕС. Але людям дозволяли тут відпочивати та потроху рибалити на звичайну вудку. Однак апетити місцевих вудкарів зросли, і вони почали практично промисловий вилов риби. Деталі у нашому сюжеті. Ця історія розпочалася, коли місцеві активісти та сумлінні рибалки зафіксували факти браконьєрства у затоці Калоша. Прогулявшись узбережжям водойми, вони побачили сотні рибалок, які кілограмами витягали карася на так звану пулю. Це рибальське начиння не є забороненим, але трохи перероблене, шкодить рибі та спричиняє її загибель. Зараз стала дуже популярна ловля на пулю, яку, согласно діючих норм, дуже складно доказати, що це ловля на драк і привлекати до відповідальності. И люди, конечно же, пользуются этим, и это вид ловли стал массовым. Відео у соцмережі про масовий вилов риби у затоці привернуло увагу рибоохоронної інспекції. Вона розпочала щоденні рейди і врешті взагалі заборонила рибалити на будь-яке знаряддя. Добросовісні рибалки повністю з тим погодилися. Я лично, як житель і як рибак, хотів би тут рибачити. Ну там по правилам, на одну снасть, там на один крючок. І призиваю всіх за цим. Натомість любителі швидкої наживи категорично проти заборони і ініціювали акцію протесту. На цю акцію прийшли екозахисники і сумлінні рибалки, щоб поговорити з опонентами. Запросили до діалогу і поліціянтів. Зустріч стала прикладом єднання громади проти нехтування законом. Тобто люди в свій вихідний без удочок, ви ж бачите, всі приїхали без удочок, згрупувались проти маленької, але більш агресивної групи людей, які намагаються нав'язати своє мнення і встановлювати свої порядки, протирічні закону. Всупереч протиріччям сторін діалог відбувся. Але щоб поставити крапку в цьому питанні, кажуть представники рибоохоронної інспекції, рибалкам слід об'єднатися та подати запит на виведення території водойми із забороненої зони. Для цього потрібно, щоб зібрався актив, написали письма, для того, щоб були внесені зміни в правила спортивного і любительського рибальства. Катерина Узунова, Альона Вєтрова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Нова перемога. У Дніпрі пройшов третій тур чемпіонату України з хокею серед жінок. На льоду зійшлися команди «Королева Дніпра» та «Київська Україночка». Дніпровські хокеїстки виграли в усіх матчах. Як це було, бачила наша Кристина Малікова. Понад 5 років у хокеї. На льодову арену виходить з непохитною вірою в перемогу. Тетяна грає в хокейному клубі «Королеви Дніпра». Тренується щодня, аби довести, її команда найкраща. Кожен день тренуються дівчатки. К сожалению, льда не дуже вистачає для окремих тренувань жіночої команди, тому ми тренуємося разом з хлопцями, з мужчинами, везде, де є можливість потренуватися, кожен божий день. Як загартувалися на тренуваннях, королеви Дніпра демонструють на змаганнях.
Протистоїть їм столична команда «Україночка». Тренер за суперників каже лаконічно – не варто недооцінювати. Готуємося ми довго, скажімо так, вже не перший рік. Постійні тренування у дівчинок. Тобто, маловато, звісно, два рази в тиждень, але це постійні тренування, хороша підготовка. Додають на знаки гравцям вболівальники. Софія та Ліза познайомилися на одному з матчів. Тепер постійні вболівальниці за королев. Ну, ми думаємо, що вони виграють. Так. Такої ж думки Аміна, Мілана та Марія. Класно, цікаво, впечатляюще, енергічно. Я ні разу не була на іграх, і мені, коли я їхала, мені було дуже цікаво, що буде. І зараз мені прямо дуже цікаво, що буде. Мені цікаво і дуже хочеться узнати, хто побідить. Мені, кажеться, Дніпро. Третій тур чемпіонату України з хокею серед жінок тривав 3 дні. Королеви Дніпра виграли в усіх матчах з рахунками 4-3, 6-3 та 5-0. Тепер з новими силами до нових перемог. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.